Привіт! Сьогодні малюємо церкву. Тут подивіться уважно, листок вертикально, подивіться по масам, скільки вона займає, скільки від верху, да? Скільки від низу. Тут дерево, але ми намалюємо дерево квітуче. І тут я своїм учням показувала олівцями, тому що вертикально малювати і пояснити, якої дошки неможливо, кольори розпливаються, які кольори йдуть після чого. Зробимо точнісіньку таку тему, але з квітучим деревом, і теж весна, і теж архітектура. Увінчаєте свій архітектурний храм відповідно вашій конфесії. Що ж, вперед. Так, лінія горизонту нижче середини. Ще раз подивилися, скільки неба, скільки землі, щоб все у вас влізло і не було так, що верхівка храму у вас не вписується. Я покажу, от тут у мене буде верхівочка, почну з неї малювати. Подивіться, скільки ще місця. Бачите, більше як долоня. Так, потім опускаю вниз. Не дуже високо. Потім приблизно десь на середині, посередині листочка. Намалюю лінію для даху. Так. Тут залишає місце для дерева. І ще раз покажу. Бачите? Скільки? Thank you.
маленько поставлю, бо щось воно тут буде падаюча тінь. Тут у нас, як ми будемо, ой, чекайте, боже мій, кольори, да? Все, дякую, що підписалися, дякую, що були зі мною, давайте будемо малювати далі.